458 голосів «за». Європарламент підтримав резолюцію щодо українських політв'язнів та закликав російську владу негайно звільнити Олега Сенцова і всіх українських громадян, яких незаконно утримують у Росії та в окупованому Криму. Також Російську Федерацію закликали дотримуватися постанови Міжнародного трибуналу ООН з морського права і негайно звільнити 24 українських моряків, полонених Росією, 25 листопада 2018 року в Керченській протоці. У твіттері українського представництва при ЄС роз'яснили всі основні пункти резолюції. Зокрема, Європа стоїть на своїх позиціях, не визнає анексії Криму, засуджує порушення Росією міжнародного права, санкції щодо неї не скасує, а також може запровадити нові.